вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні субота, 9 квітня. Я бажаю вам всього найкращого. І спочатку коротко основні теми випуску. Лопати, граблі, відра для сміття, фарби та пензлі. Миколаївці активно наводять лад у місті. Все красят, белят, убирают детскую площадку, потому что очень много здесь стекла разбитого было, камней. Рятувальники в игровой форме навчают малечу правилам безопасной поведенки. Я научилась, что не можно брать без взрослых сидники. Новини з спорту. Юні бадмінтоністи з'їхалися до Миколаєва на всеукраїнський турнір пам'яті Сергія Косенчука. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Тривають відкриті конкурси на посади керівників установ та закладів. В обласній державній адміністрації заслухали претендентів на посаду директора Очаківської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату. Як повідомив начальник апарату облдержадміністрації Андрій Нечипорук, бажання посісти цю посаду виявили шестеро претендентів. Однак після попереднього розгляду трьом кандидатам було відмовлено через невиконання кілька вимог. Ті, хто був допущений на розгляд, мають значний педагогічний стаж – від 19 до 35 років роботи в галузі освіти. Серед претендентів – діючий директор цієї школи Галина Решетило. Вона, як ніхто, добре знає всі нюанси закладу. З квітня 2015 року Очаківська загальноосвітня школа-інтернат наша була реорганізована в санаторну школу-інтернат. Згідно статуту, на даний час наш заклад приймає дітей з хронічними і специфічними захворюваннями органіки. І ми маємо можливість надавати дітям повну загальну освіту, порівняно з тривалим лікуванням. Зараз триває набір учнів до школи. Поки кількість дітлахів не досягає сотні. Штат укомплектований, але потрібен музичний керівник. Крім того, діючий директор бажала б мати психолога і соціального працівника на повну ставку. Про розвиток медичної частини говорила і наступний претендент. Світлана Підопригора зараз працює вихователем цієї школи. Проблемне питання закладу на 2016-2020 роки. Впровадження здоров'я зберігаючих інформаційно-комунікативних технологій у навчально-виховному процесі, як умова створення якісного освітнього простору. Дещо по-іншому бачить роботу школи третя претендентка. На першому етапі розвитку школи я, як керівник, пропоную таку систему дій. Перше – провести аналіз освітньої ситуації. Виявити головні протиріччя в практиці навчання, виховання і розвитку Очаківської санаторної школи-інтернату. Члени комісії, активісти, депутати обласної ради заслухали виступаючих, поставили їм запитання. Тепер комісії потрібен час, аби обрати переможця. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Як покращити здоров'я українців та відслідкувати формування залежності? На ці питання спробували відповісти звичайні студенти під час науково-практичної конференції. Вона відбулася у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Науково-практичну конференцію «Проблеми гармонізації здоров'я українців» організували самі студенти. Ідея з'явилася спонтанно. Вирішили в такий нетривіальний спосіб довести своєму викладачу, що знають предмет і готові займатися його вивченням поглиблено. А ще показати, що політологія може перетинатися із іншими предметами. Студенти готували доповіді, вони вивчали ці проблеми гендерного здоров'я, ці поняття гендеру. І основні цінності здоров'я, яка єднає всіх. Без будь-яких ідеологій, вподобань, але цінність здоров'я – це об'єднуюча Україна. П'ять секцій, десятки виступаючих. Теми обирали за вподобанням. Хтось розробляв проєкт із урахуванням психології, а хтось за основу брав закони фізіології. Юрій розкрив тему «Здоров'я в рамках легалізації грального бізнесу». Я не думаю, що українці, які майже всі живуть за межою бідності, мають зайві гроші, які вони не можуть витрачити на освіту, на їжу, на певні базові якісь засоби для існування. Тому для України це, напевно, зарано. За результатами конференції студенти вирішили підготувати проєкт резолюції, який направлять до обласної ради та директорів найбільших підприємств Миколаївщини. Головна вимога – виконання законів щодо паління та вживання спиртних напоїв у громадських місцях, а ще рекомендація – створювати зелені зони навколо виробництв та офісів. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївці продовжують наводити лад у своєму місті. Цієї суботи сотні містян знову вийшли на екотусовку. Разом взялися за лопати та граблі. У своїх дворах любителі чистоти прибирали сміття, фарбували дитячі майданчики та саджали дерева. Триває акція «Екотусовка», яку підтримала міська адміністрація. Миколаївці прибирають власні двори і прилеглі території. Працювала як дорослі, так і малечі. Роботи вистачило і жителям будинку по вулиці Чкалова, 215. Вот мы решили всем двором собраться, немножко его облагородить, так сказать. И приглашаем всех к такому вот мероприятию очень хорошему, чтобы навести порядки в своих дворах. Вже не вперше збираються разом та наводять лад мешканці двора по вулиці Терасній, 14 та Великій Морській, 13А. Сьогодні фарбували дитячий майданчик, прибирали старе листя та саджали акації. Мы тем более организовали детей, сказали, что мы будем в конце делать костер, будем награждать их грамотами за первое посаженное дерево. Поэтому как бы, ну, дети вышли, видите, с удовольствием сажают деревья, поэтому ну, я очень довольна, мне очень нравится. А для мешканців будинків по вулиці Лагерне поле, що мають спільний двір з невеличким садочком та дитячим майданчиком, таке прибирання є багаторічною традицією. Мы практически каждый год подкрашиваем детскую площадку, прибираемся так по чуть-чуть. Но в этом году просто более глобально решили убрать. Решили убрать ту территорию, которая как бы никому не принадлежит. Это под заводом и вот здесь вот возле СИЗО, которую никто как бы никогда не убирает. Вот, вот и все, в принципе. Мы же в течение месяца выходим и что-то делаем, каждую субботу или воскресенье. 4 роки живе Валерій в будинку по вулиці Парижської комуни, а вже встиг із сусідами познайомитись і людей на велике та добре діло організувати – благоустрій дитячого майданчика. У нас сьогодні перший суботник, мабуть, за років 10-15, коли зібралися, наконец-то, жителі. Вон, дуже багато дітей у нас сьогодні присутствують на площадці. Всі красять, білять, убирають дитячу площадку, тому що дуже багато тут стекла розбитого було, камней. Вот. Спасибо большое департаменту ЖКХ, который тоже нам немножечко помог, выделил краски, перчатки, инвентарь для того, чтобы мы это все делали. Двори, де прибирали містяни, відвідав радник міського голови Валентин Бєльський. Він поспілкувався з людьми, розпитав про ті проблеми благоустрою, які їх турбують. Формат екотусовки, когда люди просто выходят в свои дворы без особого призыва, немножко помощи от департамента ЖКХ, а самое главное, лидерский посыл городского головы, и его желание продолжать подобное вдохновление горожан, я думаю, что приведут к неминуемым изменениям в лучшую сторону всего города. Великий шлях починається з маленького кроку. Так і зміни у Миколаєві розпочинаються з прибирання власного двору. Мешканці міста це розуміють та продовжують приємно та з користю проводити вільний час. Олена Ігнатенка, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом ініціативна група «Джерело Миколаєва» організувала для учнів 5-х класів екскурсію до водонапірної вежі Шухова. Діти мали можливість послухати історію будівництва і роботи будови та зблизька побачити унікальну споруду, що знаходиться у центрі нашого міста. Ініціативна група «Джерело Миколаєва» разом з істориками Миколаївського краєзнавчого музею вже втретє проводить подібні екскурсії до Шухівської вежі. Популяризировать данную тему среди молоді Миколаєва, тому що це дуже важлива тема, знати своє прошлое і знати, що в будущем здесь будет музей води, который, как в Києві, є практически единственный. Тобто приходить, наслаждається, так і здесь буде возможно прийти, посмотреть, пощупать эту воду, из чего вона состоит, і наслаждатися этим. Через канікули на екскурсію прийшло не так багато школярів, як очікували. Але як жартують класні керівники та батьки, тут зібрались майбутні історики. Я когда ездил к бабушке в село, я ее видел. Мне папа говорил, что это старая водная башня. Наш классный руководитель Татьяна Олеговна в школе раздала листочки, и мы с надписями экскурсии, я решил пойти сегодня. Я очень люблю свой город, и мне интересно узнавать его историю. А эта башня была построена в давние времена Николаева. Она имеет очень большую историю, мне хотелось бы подробнее узнать про нее. Возможно, с этой башней связаны и многие другие события. Ольга Зотова разом с сыном Марком постоянно берут участь в экскурсиях, які організовує гімназія та батьківський комітет. Щойно дізналася про проект ініціативної групи «Джерело Миколаєва», запропонувала відвести клас сина на цю екскурсію. Діти – це ті, кому завтра
ходить по этим улицам, кому заботиться о нашем наследии историческом. У нас очень много интересных мест в Николаеве, и вот Шуховская башня водонапорная как раз и является таким местом. По завершенню екскурсії діти мали нагоду прогулятися територією навколо вежі, роздивитися її зблизька, так би мовити, доторкнутися до історії нашого міста. Також всі охочі могли придбати поштові листівки з малюнками миколаївської художниці за символічну плату. Гроші з продажу листівок підуть на реставрацію унікальної історичної та інженерної пам'ятки Миколаєва. Катерина Лосюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники Миколаївщини завітали одразу до двох дошкільних навчальних закладів – Дзвіночок та Ромашка у місті Снігурівка. Та провели цікаві і корисні інформаційно-просвітницькі заходи «Будь обережним, малюк». Основною метою заходів стала профілактика виникнення пожеж у житлових будинках та екосистемі по причині дитячих пустощів з вогнем, недопущення травмування в результаті подібних випадків тощо. В ігровій формі рятувальники навчали малечу правилам безпечної поведінки, розповідали про небезпеку ігор з сірниками, навели приклади реальних випадків виникнення пожежі на території нашого краю. Сьогодні в нас відбулася яскрава подія. Розпочався тиждень безпеки життєдіяльності дітей. Допомогли нам у цьому рятівники головного управління Миколаївської області. Провели для нас дуже цікаву, організовану виставу з іграми, конкурсами. За традицією діти закріплювали вивчені правила у веселій ігровій формі. Дошкільнята спробували на швидкість змотати іграшковий пожежний рукав, приміряли одяг рятувальників, ліквідували умовну пожежу. Також малюки із задоволенням відповідали на запитання вікторин та відгадували загадки. Я навчився, що не можна брати сірники. І як потрібно виходити з пожежі. Я навчилася, що не можна брати без дорослих сірники. І потрібно дзвонити при пожежі 101. Всі учасники заходів на згадку про зустріч отримали від рятувальників невеличкі сувеніри. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили відкрилася виставка «Два контрасти». Автори експозиції – два миколаївські художники, які пишуть в абсолютно різних стилях. Ініціатори заходу – сюрреаліст Олександр Авдієв та імпресіоніст Світлана Стасюк. Олександр Авдієв – художник-аматор, за фахом дизайнер інтер'єрів. Живописом захопився давно, але повноцінно займатися своїм хобі не було вільного часу. Тепер його набагато більше. Часто пише роботи ночами, та й більшість сюжетів, які згодом втілює на полотнах, також народжуються вночі. Картина Олександра філософська, художник міркує про світи та цивілізації. Є роботи, які створювались близько 10 років. У меня почти каждая работа начинается, я начинаю наносить определенную мысль на холст, а потом переписываю. Мне не нравится первоначальный вариант, и почти у каждой работы снизу еще один вариант. Это же все символы, каждый предмет – это символ чего-то. То есть тут и работы загадки, то есть я многим своим друзьям как бы задаю загадку, они неделями ее отгадывают. 15 робіт Олександра, які він представив в експозиції, не вистачило, аби заповнити всю виставкову залу. Тому у нього виникла ідея запросити до участі іншого, професійного художника. Вибір абсолютно випадково пав на Світлану Стасюк. Два майстри, два абсолютно різні стилі живопису, два контрасти. Світлана, на відміну від Олександра, пише «Зрозумілі всім речі – теплі, світлі, затишні, домашні». Вона імпресіоніст, але впевнена, сучасний художник має експериментувати – кілька її картин, експериментів є і в цій експозиції. Поясковий ескіз «Большой прав» написано на тонірованому холсті, використовано мастихін, кисть, лісіровочна техніка і написано буквально за 15-20 хвилин. Роботи обох художників дійсно складають контраст, втім сама експозиція вийшла гармонійною і цікавою. Подивитися роботи Світлани Стасюк та Олександра Авдієва в галереї Чорноморського державного університету можна буде ще до кінця квітня. Марія Савицька, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І ще про одну культурну подію для Миколаєва. В будинку художника відкрилася виставка творчого об'єднання Айвана Бугу. Це співтовариство молодих художників. За 6 років існування об'єднання їх виставки проходили у Кам'янець-Подільському, Одесі, Хмельницькому та інших містах України. І вже вкотре митці експонують свої роботи у Миколаєві. За 5 років кращі роботи були одібрані і представлені тут в Миколаїв. Чому в Миколаїв? Тому що всі вихідці з Миколаївського університету, з Миколаївської області, всі тут навчалися. Займаючись творчою діяльністю, молоді митці заявили про себе та мають прихильників своєї майстерності. Наші художники не покоряють своїм іскусством, своєю самобутністю, своїм відкриттям, своєю чистотою. І роботи їх, як не странно, я удивляюсь всю свою життя, скільки з ними спілкуюсь. Как они могут на фоне такого количества картин, написанных за все века, они находят свой почерк, они находят свой стиль, они находят свою идею. И эту идею они так прекрасно подают. Мы не можем не приходить на выставки. Високу оцінку полотна молодих митців дають і старші художники, які вже давно заявили про себе. Радует, что позитивное видят, а не какое-то смурное и коричнево-серое. Работы светлые. Просто я с профессиональной такой точки зрения. Усі роботи співтовариства Айвана Бугу такі різні, але їх об'єднує спільна тематика – надзвичайна краса фортеці Кам'янець-Подільського. У цьому старовинному місті творча молодь збирається на пленер. Тепер красою історичної пам'ятки зможуть помилуватися і миколаївці – побачити її очима молодих митців. Роботи експонуються у Миколаївському будинку художника. Олена Ігнатенка, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. На базі фізкультурно-здоровчого комплексу на Намиві розпочався відкритий юнацький турнір з бадмінтону. Спортивний турнір присвятили пам'яті тренер-викладача Сергія Косенчука. Сергій Косенчук народився і виріс у Миколаєві. Тут він вчився, тут здобув вищу педагогічну освіту. Але любов до бадмінтону і тренерської професії з'явилася в нього далеко від Миколаєва, на Сахаліні. І виникла вона від простого захоплення роботою з учнями в спортивній секції. Як він говорив, меч у нього завжди дуже багато, тому він дуже непредсказуємий і мог вирішити сьогодні те, що він може зробити завтра. Єдине, що він хотів завжди, щоб з тими дітьми, якими він займається, вони не були тільки віддані спорту, а розвивалися ще всесторонньо. Музика, ви бачили сьогодні, Єгор виступив великолепно просто. Шахмати, рисування. Дуже багато дітей, які успівають все це зробити, помимо бадмінтону. На пам'ятний турнір до Миколаєва, який триватиме протягом вихідних, прибули юні спортсмени з різних міст України та Молдови. За нагороди боротимуться понад 100 учасників. Ребята играют по олимпийской системе, личные соревнования в 5 категориях. Приятно заметить, что наряду с представителями всех сильнейших бадминтонных школ участие принимают и команды Молдовы и Приднестровья на этом турнире. Сьогодні доволі успішно продовжує справу тренера один із перших учнів Сергія Косенчука, майстер спорту України, а нині головний тренер збірної Миколаївської області Олександр Кунін. За результатами виступів миколаївських спортсменів на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, команда Миколаївщини входить до трійки найкращих бадмінтоністів України. Наталя Приходько, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на цю годину. Я бажаю вам усього найкращого і гарної неділі. До побачення.